Ви генетически недоразвитий регіон. Цигані ви немитиї і нечесаної. Слова начальника Калицького міського управління охорони здоров'я Віталіни Радецької адресовані не на раді медсестрам і галичанам загалом. Довкола них майже місяць точаться гострі суперечки. Обурена громада вимагає звільнення державного службовця. І за коментарями звернулася до міського голови Ігоря Насалика. Або ставте нормальну людину, підіть на уступки тих 90% людей, які вас вибирали, на уступки. Не треба переводити стрілку з одного боку на другий бік. Зараз стоїть різко питання, бо вона будораджила. Різко питання. Нонграта для неї в кауші. І підтримають, мені кажуть, всі слова Микола Юка. Таке невдоволення в калушан викликала стаття, опублікована у місцевому західному віснику 29 квітня. Мовилось про те, як на засіданні в центральній районній лікарні висловлювалась Віталіна Радецька, характеризуючи галичан. Цю інформацію міський голова намагався спростувати. Спочатку переконував, її неправильно трактують. Якщо замість трьох точок було би, що я не дозволю лежачих хворих, щоб лежачі хворі були як цигани, немиті і нечесані. І, напевне, тоді фраза набирає абсолютно іншого змісту. А потім заявив інше. Під час проведення п'ятихвилинки мною не було сказано на адресу калишан та жителів району жодного образливого слова. Останні слова з пояснювальної записки Віталіни Радецької. Міський голова обіцяв звільнити її після рішення суду, та коли місцеві активісти почали скандувати «Геть Радецьку», запевнив вирішувати депутатам 17 травня на сесії міської ради. Ігор Степанович її не звільнить. Не звільнить. Я не знаю, який в нього є особистий інтерес, бізнесовий, але він її не звільнить. Не звільнить в силу свого характеру, бо він робить тільки те, що вважає за потрібне. І ще одну справу розглядатимуть у суді проти західного вісника. Насалик звинувачує його працівників у поширенні неправдивої інформації щодо неякісних або, як він каже, гуманітарних медикаментів. На це редактор газети Ольга Сікора відповіла коротко. Сама потерпіла. 27 грудня я звернулася в лікарню нашу, там, ну, з певними якимись своїми проблемами. Значить, і я отримала анафілактичний шок, він так називається в медицині, від ліків. Правдивість цієї попередньої інформації редактор газети готова довести у суді. У неї на руках лист медсестері з прізвищами та підписами. Рішення профспілкового комітету медзакладу, і якщо тепер працівники лікарні на будь-яке запитання відповідають «не знаю», то у храмі Феміди, каже вона, не мовчатимуть.